пан Бандера – це і провідник української нації, незламний борець за нашу українську незалежність. Він бачив Україну вільною, незалежною. Разом з своїми побратимами він докладав всіх зусиль, щоб вона такою була. Його любов до України не зламали ні тюрми, ні тортури, ні погрози, ні переслідування тоталітарного режиму. І ми сьогодні всі разом, всі українці, тернополяни, вшановуємо його пам'ять. І наше завдання – виховувати молодь так, щоб вона могла любити Україну так, як її любив Степан Бандера. Степан Бандера, наш провідник, наша гордість, сильна людина, поважна людина, авторитетна, самопожертвування, людина самопожертвування, яка пожертвувала себе, і, напевно, я думаю, що це той, на кого рівнятися.